сніг по коліна, знеструмлені населені пункти, сотні заблокованих у сніговій пасті авто та ще стільки ж аварій. Саме такими видалися останні вихідні в Україні через рясні снігопади, що укутали значну територію країни від маленьких сіл до міст-мільйонників. Як рятували заручники негоди, які наслідки за собою лишили снігові заметілі? Дивіться в сюжеті. Саме так значна частина українців провела свої вихідні. Замість того, аби ніжитися у теплому ліжечку, махали лопатами, відкопуючи транспорт зі снігу. А в декого замість обіймів коханих у День Святого Валентина були обійми з холодною автівкою. За ці дні рятувальники, дорожні служби та патрульні допомогли вивільнитися сотням автомобілів. Причин, чому люди покидали свої домівки та вирушали у далеку дорогу, може бути безліч. Хтось відверто ігнорував застереження, комусь поїздка була життєво необхідною. Якось цій родині на Вінниччині рятувальники допомогли витягнути мікроавтобус, в якому всередині перебували хворі пасажири. Велике спасибі, вам дуже дякую. У нас хвора людина з інсультом і дитина 6 років, і ми 3 часа тут проброхалися. Дуже велике спасибі. Частими заручниками негоди ставали і автівки швидкої допомоги. Та потерпали від негоди не лише у сільській місцевості, а у великих містах, де комунальники не встигали прибирати снігові замети. Відтак на засніженій дорозі в столиці застряг автобус із дітьми. Сильні снігопади та пориви вітру цими вихідними спровокували відключення світла у понад 60 населених пунктах. У суботу знеструмленими залишилися 7 областей. Електропостачання вдалося відновити. А ось людям на Волині навіть при потребі не вдасться вибратися з дому. Мешканці села Соснина Іваничівської громади залишилися відрізаними від світу. Місцеві нарікають на нерозчищені від снігу дороги. У мережі люди розповідають, снігоочисна техніка останній раз була ще 11 лютого. Відтак снігу насипало по пояс, а місцями і вище. Було чищено тільки головні вулиці, зі сторони Грибовиць не чищено взагалі. Такого не було ні при одній владі, ні району, ні ОТГ. Вибрали так вибрали керівника. Таке враження, що ми не люди і не громада. Через негоду зросла і кількість ДТП. Зокрема, на Львівщині сталася потрійна автотроща за участі снігоочисної техніки. На щастя, ніхто внаслідок пригоди не постраждав. Ще одна масштабна аварія напередодні сталася в анексованому Криму. Там внаслідок снігопадів зіткнулося 32 автомобілі. За даними Укргідрометцентру, в Україні впродовж тижня протримається морозна погода. Місцями очікується сніг. Тим часом, за інформацією рятувальників, слабкий сніг не припиняється ще у 3 областях – Житомирській, Івано-Франківській та Львівській. Нині ж проїзд загального користування забезпечений, втім у службі автомобільних доріг повідомляють про обмеження ще в 4 областях – це Волинська, Івано-Франківська, Львівська та Рівненська області. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут». 15 лютого відзначає 32-ту річницю повного виведення військ Афганістану. Учасники кровопролитної війни, представники громадської організації «Ніхто, крім нас» вшанували пам'ять своїх побратимів. В столиці біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам відбувся молебен та урочисте покладання квітів. З місця події Юлія Рибчинська. Під час жорстокої війни в Афганістані, яка тривала майже 10 років, загинуло понад 15 тисяч солдатів. 15 лютого виповнюється 32 роки з дня виведення військ з Афганістану. Для учасників кровопролитної війни ця дата не є святковою. Вони вшановують пам'ять полеглих під час бойових дій побратимів. Представники громадської організації «Ніхто, крім нас», які були учасниками цієї війни, зібрались у Києві біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам на молебень, аби згадати усіх друзів, які не повернулись живими. По нашій традиції і святому нашому долгу, звісно ж, ми з вами зараз помолимося за упокій погибших наших собратів. Після молебню воїни-афганці вшанували пам'ять покладанням квітів до пам'ятника. Це наша пам'ять, там наші друзі залишилися, а як без них? Це наша пам'ять, це наша честь. Гордость, что мы принесли эту службу на своих плечах. Поэтому всегда будем помнить. Кто служил, тот всегда будет помнить.
Пан Юрій додає, що в Афганістані вони не просто воювали, а виконували свій інтернаціональний борг. Допомагали людям, будували школи. Здаватись їм не дозволяла віра та розуміння того, що вони з побратимами роблять гідну справу. Афганістан – це та була країна, де кожен день були історії свої. Дуже важко було. Але добре, коли командири були розумні. А так було дуже тяжко. Після проходження Афганістану їхнє життя змінилось назавжди. Вони зізнаються, у пасті війни гріли думки про батьків, коханих і дітей, які не могли допомогти нічим, окрім віри. Любив свою родину, любив себе, любив тих, хто мене чекає. Що мені дав Афган, по максимуму себе узнав, тому що дуже багато було всього. Тобто, життя і смерть. Життя победила, і вона буде побіждати завжди. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут. Новини про подружжя Навальних вже декілька тижнів не сходять з перших шпальт видань. Із середини січня прихильники російського опозиціонера, які не згодні з його ув'язненням, виходять на акції протесту. Зокрема, за весь час йдеться про більш ніж 12 тисяч затриманих. Втім, людей це не лякає. Вони продовжують приходити на мирні акції. На День закоханих на площах міст по всій країні жінки утворювали ланцюги солідарності, а ввечері під символічним лозунгом «Кохання сильніше за страх» росіяни виходили на двір з ліхтариками та свічками. Більше про це дивіться далі. По всій Росії 14 лютого на День закоханих пройшли акції солідарності на підтримку жінок-політв'язнів. На центральних площах найбільших міст жінки утворили ланцюги солідарності. Учасниці акції тримали в руках білу стрічку, червоні сердечка з іменами жінок, яких переслідують за політичними мотивами, та квіти. Політичні репресії – це трагедія не тільки для одного чоловіка, який попадає непосередньо в суди, але й для великого кількості людей, які його окружають. Серед жінок, на підтримку яких вийшли росіянки, художниця, феміністка Юлія Цвіткова, політики Любов Соболь і Юлія Галямін, активістки Марія Альохіна, Люся Штейн та Анастасія Шевченко, прес-секретар Олексія Навального Кіра Ярмиш і не тільки. Зокрема, ця акція спрямована на підтримку Юлія Навального, дружини ув'язненого російського політика-опозиціонера. Довгий час родину Навальних переслідує влада за опозиційну діяльність. Тільки у Москві на акцію зібралось більше 300 жінок, близько сотні у Санкт-Петербурзі. Та й на цьому не все. Цього ж вечора уся країна вийшла, аби провести масштабний всеросійський флешмоб на підтримку самого опозиціонера Навального. Під символічним лозунгом «Кохання сильніше за страх» прихильники політв'язня масово вийшли на двір запаленими ліхтарями та свічками. Тому що я проти репресій в нашій країні. Вони вийшли у Москві та Санкт-Петербурзі, Казані, Тюмені, Пермі, Екатеринбурзі та в інших населених пунктах. Соціальні мережі заполонили фото та відео з хештегами «Кохання сильніше за страх». Без затримань цього дня не обійшлося. За останню інформацію, по всій країні на мітингах проти політичних репресій було затримано близько 20 учасників. Напередодні запланованих акцій протесту президент Росії Володимир Путін дав своє пояснення, чому люди виходять на мітинги, а самого Навального називав просто фігурантом. По поводу того, что люди выходили на протесты, значит, в том числе, да, и не за этого фигуранта. Значит, да, наверное, вы правы, так и есть. Но знаете, в чем дело? Ведь и фигуранты этого тоже используют именно сейчас. Именно тогда, когда во всех странах мира, в том числе у нас, возникает усталость у людей. Возникає накоплене роздраження. На його думку, людьми керують почуття незадоволення щодо їх умов життя чи рівню доходів. А якщо жити погано, то хто винен? Керівництво, влада. От люди й виходять, а Навальний тут ні до чого. Аліна Гирюшта, новини. Правда тут. Протести тривають. У М'янмі знову сотні тисяч людей вийшли на демонстрації проти військового перевороту, аби розігнати мітингувальників. Військові, які захопили місцеву владу, ввели у найбільші міста країни танки та іншу бронетехніку. Повідомляється і про сутички між протестувальниками і військовими. Більше про події дивіться в сюжеті. Сотні тисяч демонстрантів знову вийшли на вулиці М'янми. Місцеві жителі вимагають від військових, які напередодні захопили владу в країні, повернути управління демократичному керівництву та негайно звільнити лідерів країни.
Протести в країні тривають від початку лютого. Напередодні до протестантів долучилися медики, викладачі, низка державних діячів та навіть працівники приватних підприємств. На знак протесту проти військового перевороту останні припинили свою роботу. Тим часом, аби розігнати демонстрантів, нова самопроголошена влада ввела в найбільші міста країни танки та іншу бронетехніку. Повідомляються і про сутички маніфестантів з військовими. Зокрема, у мережу потрапило відео, де військові відкрили вогонь по людях, котрі знімали пересування важкої бронетехніки вулицями Менделаї. Мережу також потрапила інформація, що військові почали випускати з в'язниць злочинців, аби дестабілізувати ситуацію в країні. Виглядає так, ніби генерали оголосили війну своєму народу. Нічні рейди, затримання, все більше позбавлення прав, чергове відключення від інтернету, військові колони в населених пунктах. Це говорить про відчай. Але увага, генерали, ви обов'язково понесете відповідальність. Масові демонстрації прокотилися країною після того, як 1 лютого місцеві військові захопили владу в країні та оголосили надзвичайний стан. Передувало цьому останні вибори. Після оголошення офіційних результатів стало відомо, що перемогла правляча партія. Військові почали звинувачувати владу у фальсифікації виборів. В результаті під час першого засідання нового складу парламенту військові заарештували високопосадовців, лідерку країни Аунг Сан Су Джи, а також президента У Він М'їна. Вони досі перебувають під арештом. Анастасія Антонюк, новини. Правда тут.